років 25-30, як ремонтували. Дуже тяжко, але, слава Богу, зробили дуже гарно. І думаю, що років 20 вислужить. Так і треба було всі дороги. Ми були в Ужгороді, дороги нікудишні. Все-таки винограду і більш-менш щось роблять. Фактично треба на об'їзних робити часто дорогу. А дуже би треба там лежачі поліцейські покласти, бо там біля автобусної станції то дуже опасна дорога. Відколи церква побудована, то кругом зробили, а наша ні. Ну, церква вже десь більше як 7 років. Та засипали інколи, або то називається ямковий ремонт, ну то таке діло, знаєте, то недовговічне. Років 10, мабуть, тому що були комунікації не в порядку, а після цього вже коли зробили комунікації, то все нормально було. Вже тепер поставили. Я тут із 77-го року, та тепер Сипика, що цей Міша, депутат наш Роман, найму Бог дасть здоров'ячко, бо він це тут і мив. А то такі калюжі були, вся вода стікала, що не можна було приходити. Тепер що почали робити? Ото так, взяли маленьку ямочку, починили та й лишили. Засипали яму. А як? А ями такі були, що...